У платіжках вінничан за комуналку додалося витрат. З'явилася абонплата за тепло та гарячу воду. Двоставковий тариф у місті діє із 2009 року. Складається він із двох умовних частин. Перша змінна – це витрати на газ, електроенергію та воду, сплачуються в опалювальний період. А друга – щомісяця протягом року. Це витрати тепловиків на зарплати працівників та ремонт мереж. Двоставковий тариф спеціально був розподілений, щоб зменшити фінансове навантаження на споживачів. Тобто, замість того, щоб споживачі сплачували великі суми в опалювальний період, він розподілений таким чином, щоб частина платежів була оплачувалася на протязі всього року, зменшуючи фінансове навантаження на гаманці мешканців міста. Та з листопада у платіжках споживачів з'явилося ще дві окремі графи – абонентська плата за гарячу воду і окремо за тепло. Запровадити таку новацію українських тепловиків змусив новий закон про житлово-комунальні послуги. Що це за плата? Це окремі витрати, які несе підприємство, наприклад, укладення договору зі споживачем, обслуговування лічильників, розподіл нарахувань між споживачами і мешканцями, наприклад, багатоповерхового будинку. Відповідно до діючого законодавства, ці всі витрати раніше були в структурі загального тарифу на опалення і гарячу воду. Зараз їх на законодавчому рівні вирішено винести в окремі стрічки в платіжках. Абонентська плата не залежить від обсягу спожитих послуг. Це стала сума, яку споживач сплачує щомісяця протягом року. Для тих, у кого встановлені лічильники, абонентська плата за централізоване теплопостачання у листопаді становитиме майже 16 гривень, за гарячу воду – 8. Для споживачів, у яких лічильників немає, абонплата буде меншою. За централізоване теплопостачання становитиме майже 5 гривень. За гарячу воду доведеться сплатити трохи більше 4 гривень. Із грудня абонентська плата дещо зросте. Так, для споживачів, у яких є лічильник на тепло та гарячу воду, вона становитиме понад 16,5 гривень та майже 9 гривень відповідно. Без приладів обліку абонплата за тепло буде майже 5,5 гривень, за гарячу воду – трохи менше 5 гривень. У разі, звичайно, відсутності комерційного обліку підприємства не несе витрат на його обслуговування, демонтаж, монтаж, своєчасну повірку. Відповідно, їм ці витрати не закладаються. Якщо на будинку обладнаний комерційним обліком, то підприємство несе додаткові витрати. Тобто виїзд спеціалістів, демонтаж цього лічильника, проведення його повірки, заміна у разі виходу. І все це складається саме в більшу вартість. Нараховується абонентська плата навіть тим, хто від'єднався від централізованого опалення та гарячого водопостачання. Відповідно до діючого законодавства, всі власники квартир є співвласниками частини будинку. І до тих пір, поки будинок під'єднаний до однієї з послуг або централізованого опалення, або гарячого водопостачання, всім мешканцям абсолютно даного будинку, власникам приміщень, буде нараховуватись саме ця плата. Тепловики не нараховують абонплату тільки тоді, якщо між ними та управляючою компанією чи ОСББ укладений договір. Тоді впроваджувати абонплату чи ні та у якому розмірі вирішуватимуть мешканці на загальних зборах. Тетяна Орлова, Вадим Інджеєвський, новини, телеканал Віта.